покривалося місто вогнями ліхтарів, проникнутий холодом і ночі морозом, а з неба так тихо дощ дріботів, по кришах будинків і по дорогах. Краплини летіли на мокрий асфальт, внизу розбивались від сили тяжіння і замерзали, ставали, на жаль, кусочками льоду, криштальним сплетінням. А люди ховалися в світлі будинків, по ту сторону шибки, по той бік вікна. Сиділи в кафе чи десь біля каміну, одним словом, там, де була теплота. А на дворі вода далі била по суші, поверхня дзеркальна, немов би скляна. І кожна краплина по своєму маршруті летить, долітає, стає кам'яна. А люди продовжують час марнувати, шукають того, що у світі нема. І ціле життя воліють догнати те, що насправді одна пустота. Та секунди летять, ніби краплі дощу, лишають лиш спогади в нашому серці. І можемо тільки згадати ту мить, коли було добре, і як хрест свій знесли. Подумай, яка мить застине назавжди, які моменти будеш згадувати потім? І твій маршрут, тебе він приведе куди? А вже нічого колись не зможеш повернути. Коли впаде твоя води остання крапля, коли закінчиться вже дощ твого життя, що буде нам тоді згадати? На шлях дорога в небеса. Хай застигає час на поверхні тій дзеркальній, залишиться історія про стежку до гори. Маршрут, який мільйони вибрали назавжди, щоб йти і падати, вставати і знову далі твердо йти. Бо час досягає у кожний куточок, знаходить багатого і бідняка. Ніколи не варто свій час марнувати. Ми не повернемо із секунди назад. Амінь. Слава Богу.